Глава МЗС Естонії Урмас Рейнсалу розповів, що серед деяких країн Європи є прихована чи відкрита нерішучість щодо розширення ЄС. Українська внешня політика, дипломатія хамська, вони працюють з допомогою хамства. Но не работають очень умело. За його словами, переговори щодо вступу України в Союз не повинні бути пов'язані з поточними подіями на полі бою. Рейнсалу зазначив, що за об'єктивними критеріями стати членом НАТО Україні набагато простіше. Як було політичним рішенням надання вам кандидатського статусу в червні минулого року? Одна справа – об'єктивні критерії. Я впевнений, що Україна з її рішучістю виконує усі 7 цілей, які були названі. Потім справа перейде до ухвалення політичних рішень. Серед деяких країн є прихована чи відкрита нерішучість в цьому сенсі. І мова навіть не конкретно про Україну, а про розширення ЄС як таке, розповів Рейнсалу. Він наголосив, що якщо ми не зможемо зробити це в такі психологічно драматичні часи, то ми будемо нездатні зробити це в більш психологічно спокійні часи. За його словами, ці суворі часи повинні дати імпульс та тиск, щоб активізувати переговори про вступ України в ЄС та НАТО. Відчайдушним намаганням Путіна та Лукашенка створити ще одну хвилю дестабілізації в Європі назвали в Литві плани Росії розмістити ядерну зброю на території Білорусі. Після заяв Кремля Вільнюс закликав ЄС ввести нові санкції, а НАТО – зміцнити оборону східного флангу. Про готовність відповісти подальшими санкціями заявив напередодні верховний представник ЄС із закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель. МЗС Китаю нагадало, що ядерну війну виграти неможливо і закликало до зниження напруги навколо, за їх словами, української кризи. У січні минулого року лідери 5 держав, які мають ядерну зброю, виступили із спільною заявою, в якій, зокрема, наголосили, що слід уникати воєн між державами з ядерною зброєю. НАТО назвало ядерну риторику Москви небезпечною та безвідповідальною. Але там додали, що не помітили жодних змін у ядерній позиції Росії. У США також не бачать ознак переміщень тактичної ядерної зброї РФ, заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Джон Кірбі. Ми не побачили жодних переміщень будь-якої тактичної ядерної зброї чи чогось подібного за час після цього оголошення. І ми, звичайно, не бачили жодних ознак того, що Путін прийняв якесь рішення застосувати зброю масового знищення чи тим більше ядерної зброї в Україні. Ми продовжуємо стежити за цим дуже-дуже пильно. І все ж ми не побачили нічого, що змусило б змінити нашу стратегічну позицію стримування. Попередня оцінка збитків українському довкіллю, спричинених повномасштабним російським вторгненням, складає мінімум 51 мільярд доларів. Проте це в інтерв'ю «Голосу Америки» повідомив Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів. Зокрема, у жовтні минулого року Росія зруйнувала та відкрила частину шлюзів греблі Каховської ГЕС. У результаті Україна щодня втрачає тисячі кубометрів прісної води, що може мати катастрофічні наслідки. Проте, як Україна збирається стягувати з Росії репарації, у тому числі за знищене довкілля, і які території вже ніколи не зможуть бути відновлені, Руслан Стрілець розповів в інтерв'ю Ірині Соломко. Пане міністре, як Україна наразі оцінює ті збитки екологічні саме, які Росія нанесла навколишньому середовищу під час цієї війни? Ми розуміємо, що та вартість, яку ми сьогодні розрахували, а загальна вартість сьогодні – це більше 51 мільярда доларів США. Якщо говорити про кількість цих злочинів, скільки зараз ви їх нарахували вже? Зафіксовано офіційно 2300 таких випадків. Ще є ті випадки, які вже частково зафіксовані, але вони ще не покладені в загальний кошик. Робота триває в режимі 24/7. Я вірю в те, що нам вдасться не просто їх всі зафіксувати і обрахувати, а ще й потім підготувати якісно матеріали для Міжнародного кримінального суду. Тому що важливо саме визнати ці злочини як злочини проти довкілля, важливо довести правильність цих розрахунків, і для цього у нас є дуже якісна співпраця з Офісом Генерального прокурора, і я сподіваюся, що Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду, який незабаром буде відкритий в Україні,
він теж допоможе нам зробити кілька пілотних таких кейсів, пілотних позовів, для того, щоб далі вже ми розуміли, з якими викликами ми можемо стикатися. Чому? Тому що, якщо ми з вами візьмемо, наприклад, кейс війни Ірака і Кувейта, 10% репарацій, які були стягнуті, це саме збитки довкіллю. Але для того, щоб стягнути репарації, їм знадобилося більше 15 років. Одна з таких величезних, скажімо так, сфер, про які жаліються, зокрема, я дуже часто чую фермера, да, от він каже, що земля, наприклад, да, ґрунт, він знищений, він дуже сильно забруднений. Україна сьогодні є це найзамінованіша країна світу. За даними експертів, це там від 25 до 30% території всієї країни. І ми ж з вами розуміємо, що спочатку будуть розміновувати населені пункти, потім після якихось етапів сільськогосподарські території, а потім ми тільки дійдемо до розмінування лісу та наших природних територій, національних природних парків. Тому це найголовніший сьогодні виклик. Я впевнений в тому, що ми зможемо в кооперації зробити певні заходи, зрозуміти, що, як, потім, як цю територію очистити. Це буде не швидко, це буде дуже дорого, але ми з вами повинні розуміти, що Україна – це країна, яка фактично сьогодні, від якої залежить в першу чергу продовольча безпека багатьох країн світу. Росія, знищуючи нашу екосистему, вона просто наражає весь цивілізований світ на страшні злидні і на страшну небезпеку. Але все ж таки, до типів забруднення, так, ви сказали, заміновані землі, їх можна використовувати потенційно, це, по суті, теж ці збитки. Далі це йде, напевно, вода, далі йде повітря. Якщо казати в еквіваленті оцінки збитків і, скажімо так, в грошовому еквіваленті, найбільші збитки сьогодні – це від забруднення, від тих забрудників, які потрапляють в атмосферне повітря. Тільки потім йдуть ґрунти, потім йде вода і інше. Але я б не розділяв би, що важливіше, тому що, ну, знов-таки, навколишнє середовище – це екосистема, в якій не можна відділяти один компонент від іншого. Велика кількість збитків лісам. Ще раз кажу, ліси – це легені не тільки України, це легені Європи. Третина лісу замінована, знищена, спалена, пошкоджена і... Тепер нам треба це відновлювати багато-багато років. Каховське водосховище, воно зараз не зрозуміло, знову ж таки, що окупанти з ним роблять, тому що була інформація, що вони зливають воду. Є також інформація про те, що просто в ці водосховища скидаються мертві тіла, знов-таки йде забруднення води. От яка у вас є оперативна інформація саме в контексті екологічних наслідків діяльності окупантів в цій зоні? Ми сьогодні сфокусовані в першу чергу над відслідковуванням рівня води Каховському водосховищі. Чому? Тому що це джерело питного водопостачання, звідти беруть воду багато водоканалів, які вже транспортують воду для людей. Зараз ми слідкуємо за рівнем, рівень трошки стабілізувався, він сьогодні там десь 14,35 метра. Тобто все, що вище 14 метрів, це, в принципі, нормально. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.